Це проєкт Культурних сил України, називається «Стіна культури». В нас об'єдналось дуже багато митців заради того, щоб розмалювати стіни на деокупованих містах, в деокупованих містах України і так само в містах, які дуже постраждали від російської агресії. Ми приїхали підтримати українців, надати гарних емоцій через візуальне мистецтво. От зараз ви бачите позаду мене неймовірно круту роботу сестер Фельдман. Так само по місту ви можете знайти ще їх дуже круті мурали з козаками. Так само ми ще змалювали котиків, одеських котиків, які патріотичні, які мають свій меседж, свій директивний посил про підтримку, про нашу таку незламність духу. То ми з любов'ю до запоріжців приїхали сказати про те, що ми приможемо і все буде добре.